Ну що, друзі, заждалися, їдемо знову, всі серії пронумерую. Так, нас пропускають. Невже ми виїдемо прямо туди, куди нам треба, так? А можна було по прямому, але я не встиг. Ви поняли, по цій дорозі щось поглядає. Я навіть бачу ту будку вже. Бо я що там? Тепер нам треба просто бути уважним, так? Так, на Леваду вже поки їхати не будемо. Я надіюсь, ми ще туди попадемо літом. Катнемо по Подолу. Смотри, нас дощ не застав, а ми вже доїхали. Вау-вау-вау-вау-вау. Получиться колись приїхати сюди на пляж? Чи не получиться, як ви думаєте? Ось продукти під'їхали, затарились руком і погнали на пляж. Проти другий пляж, так. Ой. Туалет 10 гривень, нормально. Ну як придави заплатите, так? Тут прохолодно. Так. Я тут просто був колись, і то перепливав з тої сторони, з другого пляжа. А тут можна нормально потусити. Якби ще війни не було, так? Так, ну це, коротше, тут качки тусять походу. Дивіться, як можна відпочити прямо біля річки. Взять каву, то пиво. Вон міст, там центральний пляж. Кстати, тут ще є яких рятівники, о! А то крутиться в голові, спасателі, спасателі. Ну вода щось грязнувата, треба, мабуть, дощі, щоб були. Ну, качка. Коротше, щоб дощі, може, пройшли там. Ну, одна, бачите, подстава, що сонечко нас підставило. Нема сонечка, ну, тут таке. Так, все, маршрут можна виключати, да? Ми на місці. А я постоянно, ну не постоянно, часто був. Ні, прошле літо взагалі не був. Позапрошле літо. Кстати, колеса можна помити. Позапрошле літо на другому пляжі. Якраз другий пляж, виходить, напроти цього пляжу. Оце ж він називається пляж Зеленого острова. Вон де тачка стоїть, можете на паузу поставити. Ото другий пляж по той стороні. То я там частенько відпочивав тут і дивився сюди. Тут людей, звісно, літом дуже багато. Не знаю, як це літо буде. Прошле літо я не був, не знаю. Так, щось я ще водички попив. Проїдемося чуть-чуть вдоль берега. І вон кафушка.
місяцю голова болить, не за погоди. Короче, непогано, да? Ця водичка. Ну, кажуть, рятівники чистили пляж уже. Не знаю, чи цей, ну, той, що біля моста, перший, той, що вважається. Можна, кстати, проїхати. Велосипед до деревини пристібнуть или до этого? До железяки. Сполоснуться и валить. О, кстати, сейчас мы... Не надо колоться. О, тут что, коров по сути. Ой, сори. Я колеса сейчас помою, под шумок. Мне уже грязный покрышек. Короче, коровы пасают. То напротив другий пляж. Уже можна відпочивати. Кіоск той робота. Не пам'ятаю, що там. Пиво, кажись. Ну, тут, короче, молодіж любить дихати. Загора, прига. Ну, короче, біситься. Що вони його доробили, це не понятно. Роздівалочки, ключики. А тут, може, щось платне є. Я тут, і там ще, на той стороні, теж якийсь розвлекательний центр, і типа кафе, щось там таке. Можна далі там пройти, проїхати, відпочивати. Там я бачив теж такий заход. Воду нормальну, хто не хоче. Шум і гам. Дальше туди. А ну ми туди можемо проїхати? Тут кущаки. Та йоханий бабайки. Фу. А, це з туалету, думав, тухлятина. Туалет, да. В плачевному состоянии так покосився. Чуть-чуть покосився. Заморився, устав. Це така чуть ли не база відпочинку. Готеля не вистачає. Кафе таке. Короче, непогано. Як кажуть, Бог дав.
кудись приїдемо, так? Так, тунеядці. Алкоголіки. Ще приїду по чуть-чуть тут. Що це таке? Що це за мазафака? Це на ньому лежать, типу, чи що це? Навірно, прикиньте, може масаж ділить. Чи це столик бухелить. Кабінки для передягання присутствують, ще одна кафушка, кафешка, кафушка. Та ці демони, голуб'які. Дітям можна гратися, правда, піску маловато, але все одно. Коротше, непогано. Короче, поняли, да? Ну, ми зараз назад поїдемо другим путем. Ви побачите, як на машинці сюди приїхати. Ось взагалі можна дивитися, який заїзд. Це типа на коляски можна чи що сюди заїхати. Бачите? Ой. Так, оце такий пляжик, мені кажуть, шикарний. Пляж Зеленого острова, чи як він там правильно називається. Може, нам сонечка не вистачає, звісно, для нашої прогулянки, ну, в принципі, нормально. Так, друзі, гарного дня, мирного неба. Зараз будемо назад їхати, теж познімаю, побачимося. Наступні серії, мабуть, вже будуть виходити завтра. Те, що ми назад повертаємося. Все, всім пока-пока.